Здравствуйте, в эфире Прайм на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее глубоко самые интересные и волнующие нас, нормальных людей, темы и беседуем с людьми, которым есть по этим темам что сказать. Сегодня у нас гость, который никогда не был на телеканале АТР. И я рад, что в последнее время у нас множество таких премьер. Мы расширяем круг людей, с которыми общаемся, и хотим, чтобы как можно больше чего-то нового вы узнавали. И я сам для себя хочу много нового узнавать, чтобы каждый эфир был интересен прежде всего мне и вам, соответственно, тоже. У нас в гостях Богдан Петренко, заместитель директора Украинского института исследований экстремизма. Я все правильно сказал? Да, все правильно. Я как не просто опытный, а признанный официальный экстремист, да, я, чтобы вы понимали, сейчас нахожусь не вот в этой вот камере, не вот в этой камере, а в камере Лефортово. Я признан экстремистом, призывающим к терроризму в Российской Федерации. Вот дело, не знаю в какой стадии, не вы засекретили, но, в общем, я официальный экстремист, строгий режим от 5 до 7 лет. Вот. А каким екстремізмом займаєтесь ви? Знаєте, я з екстремізмом почав займатися ще в 2006 році. До мене прийшов мій ви уявляєте, 2006 рік, Україна, підходить науковий керівник до мене і каже: а будеш писати дисертацію по екстремізму політичному? І я такий: та на що він потрібен? Який політичний екстремізм? Що це взагалі в Україні? Все спокійно. В Україні? Да. А що там можна нарахувати? 2004 рік, так там екстремізму не було ніякого, одна революція була. Можна згадати, було 2001 рік, пам'ятаєте, там 9 березня були там заворушки, можна було згадати там те, що відбувалося біля Софіївського собору в 99-му році. Тобто можна було згадати. Але це було настільки... Маргінально, да. Настільки це було усунуто з головної позиції, з головного цього, що я здавався, я не буду, я не хочу цим займатися. І я почав весь цей екстремізм використовувати як екстремізм, як залякування. Тобто не як факти вивчати, а як залякування людей. Бо фактично, як залякування він використовувався, екстремізм. Тобто ми навіть пам'ятаємо, що навіть все, що відбувалося, тоді ж це зовсім інша ситуація була, все, що відбувалося в Росії, наприклад, ось ця Чечня, Там, я-то в это время жил там, и это как раз были года, когда в России нарастала вот эта ксенофобия, ненависть к чужим, там, то, что они потом использовали против Украины. Они как раз занимались экстремистской пропагандой, накаливанием общества. Я уж не говорю про взрывы и войны, да, но они голову, они сознание меняли людям. Да. І ви знаєте, воно все ж перекидалося в Україну, як ехом йшло сюди, як відлуння якесь, наче тут відбувалося. Причому воно відлуння не в практиці відбувалося, а як в залякуванні. Там, умовно кажучи, якийсь теракт відбувається в Москві, і давайте ми тут проведемо якісь збори, посилимо по поліцейські якісь ці. Тобто людям нав'язувалися якісь символи, але зрозуміло, що українців, у них трошки інша ментальність. Тобто українці... Та не трошки. В українців, розумієте, головна, давайте подумаємо, яка головна цінність в українців? Я довго йшов до цього, і навіть не життя, свобода. Свободне, вільне життя. Да, свобода, так. Тобто, людина не хоче бути обмежена. Але я повернуся, бо ви почали якраз з екстремізму в Росії. Чому? І причому в мене дисертація була навіть трошки юридичного цього. І зрозуміло, що в 2006 рік ми тягнули все з Російської Федерації, все це перетягувалося. І я прийшов до висновку, що екстремізм як поняття не може застосовуватися в юридичній площині. Взагалі не може застосовуватися. Це настільки широке поняття, що по ньому можна все, що угодно підвести. Дивіться, справа в тому, що для того, щоб визначити екстремізм, ми повинні спочатку визначити, що таке норма. Норма, що таке норма. А якщо ми визначаємо, що таке норма, ми перетворюємося в тоталітарну країну. Абсолютно точно. Тобто, за таких обставин зрозуміло, що екстремізм – це дуже широке поняття, і я думаю, хто, а ви розумієте, що в Російській Федерації могли... Все перевернуто ровно вверх ногами. Абсолютно. То есть правда это экстремизм. Ну, по-моему, Оруэлл даже говорил, правда это экстремизм. Кто ее несут, это экстремисты, радикалы, там вот это. То есть все наизнанку. Так тогда и название вашего института, оно такое... Виходить, да, за рамки. Розумієте, екстремізм суб'єктивний за великим рахунком. Тобто, умовно кажучи, я можу бути поміркованою людиною, хтось може бути радикалом. Да? І для нас зовсім різний ступень екстремізму. І знову ж таки, повертаючись до того Оруелла, повертаючись до цього взагалі поняття... Любимий писатель, да? Повертаючись взагалі до цього любимого поняття, я можу згадати навіть якісь там цитати, які були пов'язані з тим, що екстремізм в умовах війни – це пропаганда миру.
Да. Тобто ми маємо розуміти, що екстремізм, він в різні історичні передумови може бути різним. Екстремізм, він може для кожної людини бути різним. Змінюється сенс до навпаки. Да, все змінюється до навпаки. І ми вирішили, що екстремізмом буде вважатися те, що виходить за межі норми нашого сприйняття. Тобто, умовно кажучи, за межі сприйняття дослідників. А можно так сказать, что вот сейчас, в данный момент в Украине экстремизм – это то, что снижает безопасность граждан Украины и Украины целиком, что меняет сознание людей на недееспособные, не отвечающие вызовам реальным. Ну, например, вот пацифизм – очень хорошая вещь, прям замечательная, когда войны нет, правда? А когда идет освободительная война с своей территории, на своей территории, вот это пацифизм, когда выходят в центре Киева с плакатами «No Civil War» или «No War», там, да, одно дело это панки какие-то там где-то там в какой-то, и другое дело, когда тебе в твоей стране, когда люди должны в сознании их трезво понимать, что происходит, да, тебе рассказывают про гражданскую войну, пацифистские лозунги, да, это же, по сути дела, ну, по смыслу, это коллаборационизм получается. Ну так, можливо, він і не має відношення до екстремізму, але це виходить, що це навіювання певних нав'язування певних наративів поведінки. Тобто, мовно кажучи, ми ж розуміємо, що особливо зараз, особливо в 2021 році, да, тобто, коли пройшов там певний період часу після 14-го, ми розуміємо, що ставлення людей до війни, воно трохи змінилося. А як ви ісследуєте? Люди заспокоїлися. Тобто, знаєте, війна почала сприйматися, ніби вона є, да. Люди знають, що війна є, але порівняно з тим, яким вона була мобілізуючим у 2014 році, коли люди були готові віддавати останнє заради фронту, вона вже перестала таким бути. Тобто причастность простих людей, я не говорю тих, хто воює непосредственно или семьи, а других людей, остальних вона зрозуміло, що це ж є наслідком, з одного боку, затягування військових дій, і про затягування військових дій... У нас вже більше, ніж Вторая мировая війна йде. Так, говорять дуже багато, розумієте, коли відбувається затягування військових дій, по-перше, людям хочеться норми. Тобто, які б там умови не були, людям хочеться жити так, ніби немає якихось загроз. І до всіх загроз звикають. Люди звикають жити в гетто. Люди звикають жити, умовно кажучи, під якимось тоталітарним режимом. Зрозуміло, що люди звикають жити, умовно кажучи, в тому Криму під тим тиском, який відбувається. І їм треба виживати, їм треба жити в цій ситуації. Тобто, мені здається, що... Продовжуючи питання нав'язування цих наративів, які відбуваються з цього, то пацифізм – один з тих, хто руйнує нашу здатність до мобілізації. Вот. Імунітет знижає. Імунітет общества. Антивакцинація. Зараз модна вакцини, антивакцинація це по суті. Тобто, або де-факто це вакцинація руського міра. Тобто є ж різні, розумієте, є різні люди, які сприймають, ми ж розуміємо, хто в Україні агресор, ми з вами, а дехто не розуміє цього. Тобто є, умовно кажучи, прошарок 20% людей, які не сприймають Російську Федерацію агресором в Україні. Для них є наративи одні. Тобто для цих людей, умовно кажучи, їм будуть нав'язувати, що ми воюємо з ЛНР, з ДНР, що Крим проголосував самостійно, ні під яким тиском, ні там багнетів ніяких не було російських. Це буде, умовно кажучи, РТР для них навіть підійде. Яких з російських каналів включить, і вони будуть нормально цю інформацію сприймати. Є люди, яким все рівно. Тобто, який відсоток? Досить помірний відсоток, тому що ми говоримо про те, що відбувається оця вплив оцей і пацифікації, і вплив пасифікації, і вплив російських наративів на Україну. Вони не обов'язково російські наративи проросійські. Бо просто вигідні їм. Вони вигідні їм. Бо я продовжу, дивіться, є прошарок, умовно кажучи, людей, які в 2014 році відчували, що війна є на сході України, що вона триває, вони якось мобілізувалися, а потім вони почали звикати до неї і почали, умовно кажучи, продовжувати їздити в Російську Федерацію. Незважаючи на те, що їх там затримують. Частково. Зрозуміло, що не всіх. Зрозуміло, що там затримують якісь там соті відсотка людей, які приїжджають туди. Але ви хочете потрапити в ті соті відсотка. Тобто люди не бояться. Там же ж немає, ми ж тільки що з вами говорили про екстремізм, Там же ж немає чітких критеріїв, за якими люди... Тут очень тонкая грань. Вот как у человека восприятие угрозы, опасности. Вот человек идет, когда он расслабляется, он идет, думает, и ладно, там ничего на меня не упадет, кирпич идет рядом с строящимся домом. А нормальный человек должен понимать, что от строящегося дома надо в стороне идти, То есть снижается вот эта планка бдительности, что ли. Да, ви правильно сказали. Тобто знижується ця планка сприйняття. Вона не просто знижується, вона знижується завдяки впливу
Російської Федерації. Примеры приведите. А то мы тут академические дискуссии ведем. Да, давайте примеры. Ну, добре, давайте подивимося, що проповідує на сьогоднішній момент загальновідома партія ОПЗЖ. Українська партія ОПЗЖ. Вони ж говорять не про, умовно кажучи, що давайте ми під'єднаємося під Москву, да? Ой, навіть Медведчука, якщо послухати, то Крим – це українська територія. Були в нього такі заяви, він про це говорив. Вони говорять взагалі не про війну. Вони говорять про соціальну ситуацію, тобто вони переводять. Головне що? Головне, хто утримує порядок денний в цьому випадку. Да? От вони переводять цей порядок денний з нагальних для українців питань війни, да? Бо війна, вона може в будь-який момент перерости в гарячу фазу. Вот мы в апреле наблюдали же, когда все вдруг встрепенулись, когда русские войска подтянули, когда начались заявления Байдена, там, НАТО и так далее. Вспомните, да, как тут же все вспомнили, что у нас есть армия, что... Да. Тобто, і вони переводять цей наратив, вони переводять в соціалку. Вони говорять, нав'язують нам соціалку, нам погано в соціалці. Яка війна? Соціалка, що ви все на війну спихуєте? Да, вот холодильник, смотри сюда, открой дверь, это твой мир. Давайте не будемо про війну, що ви все на війну, всі ці витрати на війну. Давайте взагалі на армію менше витрат, бо, наприклад, піднімемо пенсії, да, за рахунок цього, давайте скасуємо військовий податок. Да, но и потом они говорят, что Россия нам уже не угрожает, что мы эти земли потеряли сами, Россия не хотела нападать, мы притесняли народ. Она не просто не хотела нападать, а она не напала. Да, она не напала, да. А то, что уже и сделано, да, вот аннексия Крыма, там типа присоединение Крыма, да, это ж мы сами виноваты, не удержали, да, типа, ну понятно, о чем они говорят, да, и угрозы нет сейчас. Розумієте, вони якби і не брешуть відверто. Тобто, да, була проблема. Я тут погоджуюсь, що була проблема України, яка системно не працювала. Можна врати, а можна не договарювати. Да, можна не договарювати, яка системно не працювала з Кримом. Але якби не було Російської Федерації, якби не зайшли зелені чоловічки, можливо, ситуація б змінилася, і з 2014 року ми почали системніше працювати. Слушайте, так она и менялась. Я просто докладываю, как крымский татарин, что на момент вот 2013 года, я же каждый год там пару раз приезжал, там не жил, да, но родственники все живут. Уже я понял, что произошел такой перелом, что Крым уже никогда не станет русским, что там уже достаточно крымских татар, что они достаточно адаптированы к жизни. Да, в процентном отношении нас было там 15%, да, но мы уже ощутили, мы ходили с прямой спиной, мы знали, что это наша земля, и что дальше этот процесс неотвратимый. И даже вот эти пророссийские, которые там были, ну там 200 бабок за какие-то 100 гривен выходили там встречать американские корабли, но в целом никакой самообороны, никакой казачество это русское было такое, ну, скоморошеско-алкогольное, да. И крымские татары смотрели на это все свысока, они понимали, что, ну, как бы перспектива ясна. Все будет больше украинского, все будет меньше русского, все будет больше крымско-татарского. И эта тенденция была естественная. А то, що произошло, це було нападіння. Да, це була інтервенція. Тобто це була пряма інтервенція. Тобто, ми маємо враховувати те, що сучасна війна, вона не відбувається не лише танками. Вона відбувається насамперед інформаційним впливом. Більшою частиною, навіть так. Да, інформаційний вплив. Тобто для того, щоб ввести танки на якусь територію, необхідно захопити... Обробка така? Да, необхідно захопити хоча б частину умов цієї території. Зрозуміло, що частина умов була захоплена і в Криму, частина умов на Донбасі була захоплена. Потім почалася революція в Києві, і зрозуміло, що Росія використали це як загрозу вигаданою. І почали навіть накручувати ситуацію. Розумієте, я тут спілкувався з людьми, які приїхали з Донбасу, з окупованої частини Донбасу. Зараз, от нещодавно? Ну, років 2 назад. Тобто вони приїхали, і вони мені розповідали про ситуацію 2014 року, коли фактично було от якесь емоційно негативне сприйняття України. Тобто воно постійно нав'язувалося засобами масової інформації, нав'язувалося сусідами, знаєте, якесь масове нав'язування. Потім почалися там якісь там ледь не роздача автоматів. Ти приходиш з паспортом, тобі дають автомат і все, ти готовий захищати. Тобто зрозуміло, що Росія нав'язувала ці певні наративи. Солідарність проти общої видуманої угрози. Да, про ці загально видумані загрози. І зрозуміло, що так аналогічно відбувалося в Криму. Плюс ми мали в Криму зелених чоловічків, плюс ми мали таких же самих зелених чоловічків у вигляді того Стрілкова на Донбасі. Тобто зрозуміло, що вони стали як запалом, але цей запал би не спрацював би, якби не було оцього нав'язування цих якихось моделей поведінки російських. Ну, тут, знаете, тут одно за другим тянется, и все-таки вот эти настроения – это телега, а лошадь – это российские войска. Ні, справа в тому, що російські війська, вони ж наступали не тільки в 14-му. Я за що хочу сказати? Вони ж наступали раніше.
Тобто інформаційно Росія постійно намагалася окупувати і Крим, і схід України, і південь України. Так, Тобто вони нав'язували наративи. Війна почалася не в 2014 році. Війна Слушайте, почалася значно Богдан, раніше. а зараз вот вы наблюдаете, снижается поддержка пророссийских нарративов вот хотя бы на юге и на востоке? Там тяжелая ситуация, на самом деле, тяжелая. Но и какие тенденции? Знаєте, я сам з україномовної частини Сходу, з Донбасу. Але Так? А де у вас там Україна? Всі села україномовні. Тобто всі села на Донбасі україномовні, навіть на окупованій території. Є посілки, розумієте, там, де шахтери робочі, живуть, да. робочі. Де Там люди приїжджали, вони то всюди. російськомовні, а є села, вони україномовні. Так. Навіть в україномовних селах були проросійські настрої тоді. Потім воно все почало змінюватися. І, мабуть, десь в 15-му році воно досягло піку. От піку, такого проукраїнського піку. Тобто було відчуття, що навіть ті люди, які були інертними до війни, тобто Україна та Україна таке, вони стали проукраїнцями. Навіть ті люди, які сприймали як Росію, Як до доброго сусіда, сильного. нормальна страна, вони стали проукраїнськими. Тобто був такий період такого піднесення. Потім цей період пішов певною мірою на спад, але я не можу сказати, наприклад, що проросійські в україномовні, я за україномовну зараз частину, що вони відновилися. Щодо російськомовної, то тут є величезна проблема, яку ми мали в вигляді ОПЗЖ і оцих каналів, якими контролював Медведчук свого часу. Да. Вони, звичайно, тобто вони відіграли в дуже вагому роль В этом откате, от війни. В цьому відкаті. Причому не в тому, що там, умовно кажучи, ми сприймаємо, почали там сприймати Росію як якогось союзника. Ні, такого немає. І я не думаю, що це відбудеться ближчим часом. Я не думаю, що у нас там проросійські партії виграють в Україні. Тобто в них не буде ніколи такої підтримки. Принаймні найближчі років покоління. 25 років точно не буде нічого, тому далі, я надіюсь, україномовна частина буде більше. Просто. Їхнє завдання на сьогодні – це ламати підтримку патріотичних поглядів в російських партіях. І вони цим активно... знаєте, коли ми говоримо, що Медведчука там заламали, це санкції, якісь там на нього застосували. Але давайте подивимося, тому що були одні канали проросійські, зараз можуть зайти зовсім інші проросійські канали. Бо свято место пусто не бывает, мы це цілком розуміємо. Вони ж не відстануть, тобто вони будуть видумувати гібридні якісь ходи. Тобто Україна повинна створити інформаційний контент для оцих людей, які уражать вже російською пропагандою. Була задумка, ми колись з вами, правда, не в прямому ефірі, ми говорили по скайпу, була задумка в цьому домі, тобто задумка, в принципі, непогана. Як воно реалізовується? Я не скажу, що воно спрямовується на Дон сам по собі, що його якась там думка спрямовується на окуповану частину. Я цього не бачу, чесно. Я их не смотрю, но я не хочу про коллег говорить ничего. Но дело в том, что я считаю, что любые каналы, которые будут нести проукраинские месседжи, нужны. Я в этом абсолютно уверен. Да. Вопрос зараз... эффективности, я зараз говорю не лише про проукраїнські меседжі, я говорю про меседжі, які б антиросійські були. Тобто нам не обов'язково говорити про українські меседжі для Криму. Нам треба Кримові говорити насамперед антиросійські меседжі. Що Росія – це ізвращення, грубо говоря. Це певне збочення. Ви подивіться на це. Ви бачили фотокарточки ці по Керчі, там, коли затоплення було, відео, там, де плавали за ним? Там постійно такі відео, там то рибаков з пістолетами ФСБшники розганяють. Що, какой-то там трэш на трэше вообще. Там, на самом деле, для тех, кто может сравнить с Украиной, это просто, для нас это просто другой мир, Северная Корея вообще. І, власне, ми повинні, знаєте, не тільки висміювати, бо висміювати – це для одної категорії. Ми повинні говорити людям, просто розповідати їм, що не лише говорити, що Україна – це добре і чудово, а говорити про те, що ви говорите, що Росія – це 1984, це Оруелл. Так жити не можна. Так жити не можна. Подивіться, наприклад, як живуть інші, як живуть розвинені країни. Можливо, ми зараз не Європа в розумінні Західної Європи, але ми хоча б туди намагаємося йти. Слушайте, во-первых, главное, как мы себя сами ощущаем, а не то, что там кто-то нас оценит. Мне что, нужна оценка француза, что ли, меня? Нет, я сам себя должен чувствовать европейцем. Тут проблема не тільки в тому, що як оцінюють, проблема в тому, що які ми нав'яжемо їм наративи, бо нас оцінюють
Нас оцінюють російські засоби масової інформації, які нав'язують відповідні ідеї тим же ж кримчанам. Да? Вони ж говорять, що в Україні все погано, вони ж говорять, що тут повний Там занепад. бомбежка мозгов такая, и плюс они еще и на Запад бомбят, через Russia Today, через спутники. То есть, ну, на самом деле, серьезно. Да, ви подивіться нещодавний саміт, який відбувся в НАТО. Да? Там же ж от Китай образився, да, що Китай образився, умовно кажучи, що його там згадали Китай. Та Китай там згадали в кінці. Взагалі ви його згадали. Там я прочитав це їхній звіт їхній останній. Вот есть люди, которые спокойно в продолжении какого-то времени внимательно читают документ. Да. І там ледь не половина всіх пунктів вони стосуються Російської Федерації. Тобто Російська Федерація і гібридні загрози. І оці атаки, які відбуваються в Україні, атаки згадали їм і Молдову, згадали їм і Грузію. Тобто їм Слава Богу, что Запад, наконец, повертается до тямы, я бы сказал так, да, в отношении, потому что вот эти крики, что Китай главная угроза, но Китай, наверное, угроза, но просто есть угроза гораздо более бешеная, вот, и вот она, ну хорошо, что они знаєте, сказали. от як мені здається, для Заходу Китай конкурент, а не угроза. Вот, есть разница, да? Да, Ну, да, а Росія дійсно угроза. І знаєте, я прочитавши цей звіт НАТО, той що останній був прийнятий, і мені здається, що вони якраз і підіграли Росії. Росія все життя хотіла бути другою, тобто хотіла бути, відновити цей бінарний світ, і фактично, от, будь ласка, візьміть звіт цей, перекладіть його російською мовою, а він, здається, навіть і перекладений. І хай росіяни... А я думаю, Путину понравилось, когда его еще тогда Байден убийцей назвал. Потому что он же пахан мафии. Ну, как бы, а почему нет? Ну, для себя и это их значимость повышает, на самом деле. Ви об этом хотите сказати? Да. Тобто це зрозуміло, що це підняло їхню значимість, і це зрозуміло, що говорить про те, що нібито їхні стереотипи, про те, що маючи таку величезну армію, втручаючись там, де попало, повністю нехтуючи всіма міжнародними нормами, при цьому заявляючи, що ми системно підходимо. Ну, зрозуміло, що росіяни дуже часто маніпулюють. Вони все-таки добилися того, що їх визнали ворогом номер один. Ну все, я вітаю росіян. Я вітаю, але за що... цим будуть дії просто. Да, за цим будуть відповідні дії, за цим будуть санкції, і це говорить про те, що Росія так чи інакше буде залишатися. Ну, вибачте, що будуть постійно приходити американські президенти в їхні під'їзди і робити там свої діла. Кстати, вы знаете, Богдан, вы видели, может, не видели, как меняется, я видел инфографику, по-моему, Радио Свобода делала какое-то время назад, насколько хуже стало относиться к России, как к угрозе. Значит, докладываю, что почему-то самая чокнутая на России страна из развитых стран, это Греция, из европейских стран, западных стран, там 55% считают, что Россия good, зашибись, вот, или хорошо, или скорее хорошо относится. Но дальше с большим отрывом идет Италия, которая 35, соответственно, позитивно воспринимает Россию, 65 нет, то есть вот такой скачок на 20%, 55 до 10%. И дальше до, по-моему, 10% или Швеция, все по нисходящей. То есть западные политики вынуждены будут ориентироваться на своего избирателя, который не доверяет России, который не считает ее нормальной страной. То есть все-таки перелом произошел в любом случае в сознании. Если уж даже в Италии, которую мы считаем там, наиболее такой расслабленной, толерантной страной, и Франции, да, там в Франции 22% считают Россию нормальной. То есть я думаю, що цей процес необратим. Я погоджуюся з вами, але я вважаю, що цьому процесу завжди треба допомагати. Ні, звісно. Завжди треба допомагати, тому що в цьому плані, в плані інформаційної пропаганди на Захід, Україна слабенька. Будем відверти. Это прямо то, что вы с языка сорвали, потому что я думаю об этом постоянно. Вот мне кажется, что Западу легче узнавать о событиях в Зимбабве, потому что там второй язык английский, колониальный. И там хоть что-то есть на английском языке. Много английских источников, хотя бы на английском, или французский, там немецкий про Україну. От ви знаєте, ви згадали про англійську мову, а я хочу згадати про стандарти НАТО. Да? От дуже часто, знаєте, вже воно перетворилося в певний мем, ці стандарти НАТО. Але одним з стандартів НАТО – це знання англійської мови. Тобто, коли в нас військові, чи, умовно кажучи, люди, які контактують із Заходом, будуть знати, бо взагалі, коли в нас населення буде більше знати англійської мови, у нас більше шансів встати і інтегруватися в НАТО. Тому я гадаю, що, враховуючи, що нас слухає патріотична частина людей, кожен може докластися до того, щоб ми стали членом НАТО. Вчіть англійську мову. Тому що це залежить фактично від кожного з нас. Хоча на базовому рівні. Так, на базовому рівні. І знаючи англійську мову, в нас буде більше шансів, по-перше, зрозуміти їх, зрозуміти те, що вони пишуть, читати їхні газети, читати їхні засоби масової інформації. Бо ми навіть
сьогодні, навіть в 2021 році, все ще перебуваємо в російському інформаційному полі. Оглядываемся на них. Некоторые журналисты цитируют российские СМИ. Да. Бо на превеликий жаль, російські ЗМІ візьмемо будь-яку подію. Навіть засідання, умовно кажучи, тристоронньої контактної групи, яке відбувається у нас час від часу. Я вимушений дивитися російські джерела масової інформації, тому що на них раніше інформація з'являється. Я розумію, що я включаю фільтр певний, я розумію, що Росії певні підходи треба, але в них раніше з'являється. Вони раніше в Телеграм викладають. В мене таке склалося враження, що вони просто ще раніше до зустрічі до самої пишуть. Я розумію, що... Ну да, они же позицию-то вырабатывают свою и не собираются ее менять. І буквально за 5 хвилин з'являється інформація. Кстати, да, мне так наши по-моему, так мне даже министр иностранных дел рассказывал, или кто-то из МИДа, что они вот заранее, мы говорит, чувствуем, что проходит вот эта ресурсная группа, проходит 2 минуты, и там вот такой текст. Ну, такого не может быть. Ну, у них как в Северной Корее. Там, в принципе, видели когда-нибудь журнал «Корея», вот северокорейский? Не зустрічав. Это мощнейший, просто это образец. До этого журнала даже Russia Today и Россия-24 просто не доплыть никогда. Там все пишется настолько заранее, настолько четко, что даже если Ким Чен Ын там коньки отбросит, еще год может быть про него читать, про его путешествие там, в Корее. Там у них все нормально. Но они вот, да, они работают. Ну, у них, может, они и топорно работают, но они работают мощно. В них вони саме розумієте, в чому проблема? В чому проблема Росії, скажімо так? Тому що вона була можливість стати демократичною. У них був 91-й рік. Можливість ще має бути бажання. Да, у них розумієте, у них став доступ, наприклад, до інтернету, у них став доступ були незалежні ЗМІ, у них зараз є можливість прочитати якусь інформацію. Можливість це не є бажання. Да, але можливість є, розумієте? Все ж таки люди, які сформувалися там в 91-му, мовно кажучи, за Єльцина, ще, які сформувалися, вони все-таки розуміють, що, може, не все як це так, у нас вся інформація однакова. Було ж раніше все різне, да? Давайте я пошерстю в інтернеті, пошукаю, не все ж заблоковане. Тому Росія була певний момент, вона була відкрита. І ця відкритість, от якраз період інформаційної революції, вона запустила ці канали. Якби Росія була Радянським Союзом без 91-го року, мовно кажучи, без 85-го, без 91-го, то це була та сама Корея, КНДР. Тобто з тими самими журналами, де доповідаю пана Богдана, що Росія рухається пришвидшеними темпами туди. Бо, знаете, форму-то они сохраняют демократическую, а на самом деле я провел личный эксперимент. Я вводил разные слова украинскую мову и российскую мову. И даже через Google я не про Яндекс говорю. В Яндексе там просто все строим. Уже построены новости по ранжиру, по именам, Путин там, вот все у них, да. Даже Google, если это, даже видя мой IP-адрес украинский, они все равно мне из 10 источников первых 9 дают российской пропаганды. Она там все пропаганда. Потому что российские СМИ, это уже надо брать в кавычках. Там что разрешено, там уже кто по российским законам живет, да, СМИ, это уже не СМИ. Это уже часть пропаганды, они уже кастрированные новости, кастрированные комментарии. Тут, ви знаєте, я думаю, що Росія дійсно до цього йде, я можу згадати, розумію, що це Баян про цю Чебурашку, про цей інтернет їхній внутрішній. Да, чому Баян-то? Але Баян це який набуває реальних рис. Тобто Баян він чому? Він для нас це Баян, тобто ми вже давно про нього чуємо. А от Росії нав'язується потрібність цього, потрібність. Каждый день новые запреты. Я просто каждый день читаю, запретили то, запретили это, запретили упоминать это, запретили вот это упоминать. Это у них это, они методично работают. До речі, чого не вистачає українців. Ні, точно. У нас тут такий махновщина. Да. Знову ж таки, пам'ятаєте, я з чого почав, що в нас що найголовніше? Свобода. Тобто в нас свобода, вона проявляється навіть на рівні державної влади. Там вже кожен сам по собі, мені здається. Але все-таки має бути якась стратегія. Мені здається, що це величезна проблема України в тому, що в нас немає стратегії. А от якщо вас спросити про стратегію? Стратегия информационного обезвреживания российского влияния, например. Из чего она должна состоять? Вона повинна складатися з роботою з різними групами. Тому що на сьогоднішній момент ми працюємо фактично... Дивіться, от що я бачу. Я бачу, якщо ми говоримо про окуповані території, на рівні, пам'ятаєте, було Міністерство інформації раніше, Их все время реформируют. Другие министерства как были, так и есть. Касательно оккупированных территорий, это как пинг-понг какой-то. Они все время... Зараз інші люди займаються. Але тим не менше, коли їм говорять про якусь інформаційну стратегію, стратегію інформаційного впливу на цих людей, вони завжди говорять про вишки.
Тобто вони говорять про технічну складову цього, але це ж не лише технічна складова. Ну, бочкам легко отчитываться. Да, розумієте, в мене просто є знайомі, які живуть на окупованій території. Вони мені говорять, при бажанні ми можемо включити супутник. Тобто ми включаємо супутник і ми бачимо і український канал. Тобто супутник вони ж не заблокують, в них немає. Просто в людей немає, наприклад, бажання включати ті канали українські, які на сьогоднішній момент є в супутнику. Чому? Тому що, будучи ураженим російською пропагандою, вони сприймають наші канали так само, як ми сприймаємо російські. Тобто ми сприймаємо російські, от включіть мені російський канал. От мене, почне тошнити, буквально відразу. Тому що я розумію, що це все брехня. А включіть людині, ураженою цими російськими каналами, в них ж немає, альтернативи, певної, не було певний час, да? І вони вважають, що це, частково це правда, потім вважають, що це там на 70. Це як наркотики. Да, на 80. А потім їм включають український канал, який говорить зовсім інше. Зрозуміло, що вони не сприймають українські канали. І їм необхідна інформація зовсім інша. Тобто проблема не лише в тому, що там вишки відкрити чи вишки поставити. Проблема ще й в тому, щоб надавати цим людям таку інформацію, яка б їм заходила. Бо є патріотична інформація, да? І є патріотична когорта, яка залишається ще і в Криму, і залишається вона є, і буде. І на Донбасі, їм заходять українські канали. А от таким людям треба якісь особливі. Слушай, вот давайте я такой вопрос задам. А нужно ли это? Вот просто я иногда думаю, что это... Я наблюдал, когда вот Украина пыталась подстроиться под этот контингент, да, это вызывало только смешки. То есть, смотри, хохлы там, они нам что-то хотят там объяснить. Россия, Путин, там все дела. Ну, то есть, вот это... Говорить с ними, а давайте русскоязычный канал создадим, а давайте это еще. Они, многие, вот из тех людей, которых вы сказали, они это воспринимают как слабость. Ну что, хохлы, под нас спрашиваете, да? Да мы все равно там Россию любим. Вот, как-то, про какую аудиторію ви говорите? Тут є величезна проблема, якраз держава, яка починає створювати державні канали для впливу на окуповані території. Уже з самого початку це державний канал, це український. І це, до речі, проблема дому того. Ви не хочете про нього говорити? Я не хочу, ви можете. Але я можу. Тобто це проблема дому, це державний канал. І він, розумієте, коли я, умовно кажучи, проросійська людина проросійських поглядів. Я вважаю, що Путін саме лучший на світі чоловік. Да? Мені включають державний канал український, у мене вже буде відторгнення тої інформації, яка приносить. Тому для цих людей це це канал не має бути український, тобто це не має бути, це має бути... То есть, смотрите, то есть по большому счету, правильно я понял, что все равно даже на каком языке идет вещание. Да. Если он украинский, он уже окрашен для них, как вражеский. Ні, якщо йде держава, це не обов'язково український окрашений як вражеський. Хоча для деяких категорій, да. Тобто для деяких категорій, умовно кажучи, на тому ж Донбасі чи в Криму, да, український вже сприймається як ворожа мова. Тому, можливо, для них треба російською мовою. Але українську все рівно залишати, тому що є... люди розуміють українську мову. Это же самая большая ложь вот Украины, времен независимой Украины, начиная даже с самого начала. Уж последние лет 10 точно это самая большая ложь, что кто-то не понимает українську мову. Давайте проведемо, тут протилежно, до речі. Цікаво, ми ж дискутуємо тут. Давайте ми включимо українцю російськомовний патріотичний канал. Він буде його дивитися? Звичайно, буде. Тому що, це ж не проблема. Просто хто взагалі замічає, якою мовою хто розмовляє? Ось я переходжу з української на російську, я навіть не помічаю, як я переходжу. Ось в розмові з вами навіть. Це, до речі, знаєте, це є... Коли приїхав в Київ, я почув, що це називається київським компромісом. Ні, навіть не переход. А коли ви, наприклад, російською зі мною розмовляли, а я українською, ніхто б на це не переходив взагалі на іншу мову. Оце, називається київський компроміс, що кожен говорить своєю. Тобто кожен своєю? Так, але ми одного б розуміли. Та звісно. И просто я считаю, что вот вопрос, на каком языке вещать, это не ключ абсолютно, это нюанс, потому что, в принципе, все понимают. И вопрос не в том, на какой мову, а в том, який контент там. Ось все важливо. Ні, якщо ми говоримо, наприклад, про Росію, про як таку Росію, то, звичайно, там має бути російська мова. Тобто, якщо ми говоримо про формування гражданського общества в Воронежській області,
Неплоха ідея, до речі. зачатків. Да. То ми, звичайно, контент має бути російськомовний. Навіть не англомовний, не україномовний. А Ой, це таке бажання вічне, але ми до цього не доросли ще. Хоча перспективи, вот на самом деле, если было стратегическое видение, и у нас, и у Запада коллективное, создать бы такую именно российскомовную компанию, которая вещала бы вплоть до Владивостока и до Камчатки. Ну, через спутник, понятно, да? И, по идее, мы должны давить на то, чтобы пробуждать национальное сознание у разных народов Российской империи, которая случайно называется Федерацией. Чтобы быть готовым, когда ослабнет из-за санкций центральная вот эта власть и диктатура, чтобы она просто раз и такая и развалилась. Да, і, ну, по-перше, національна свідомість тих націй, які на сьогодні... Буряти, калмики, вони всі мають певні образи на росіян, на імперію на цю. Я просто це знаю. І ханти, мансі, де там здобувають нафту і залишають там бруд всюди. Це по-перше. По-друге, про демократичні цінності. По-третє, розповідати, наскільки неефективна Росія як така. Тобто цей тоталітарний режим, наскільки він неефективний. Тому що людям по телевізору говорять те, що дуже багато росіян не вірять в те, що говорять по телевізору, тому що вони живуть в іншій реальності. То вони бачать, як це відбувається. Їм необхідна правдива інформація. От реально, можливо, людям не вистачає правди на телебаченні. Тому мені здається, що да, на цьому треба акцентувати увагу. Причому робити, знаєте, це не голосом Америки якимось, тому що ми розуміємо, що там, де голос Америки, зразу буде... Враги. Да, зразу буде відомо. Ось ви щось задумали, зараз будете тут нас ламати. Ну ми ж велика Росія, ми ж номер 2 в світі. Не голос Америки. Хай це буде голос Курська, не знаю, ще там чогось там. Тобто ми можемо заходити, це ж не обов'язково ми маємо відкривати канал. Да? Це необхідно заходити через соціальні мережі туди. Тобто, зараз уже способів-то більше гораздо. Да, той же ж Ютуб, як Росія не хоче його заборонити, я думаю, що досягти 100% відсіювання антипутінського контенту вони не зможуть. Не зможуть. Тому що можна цей контент подавати по-різному, під різними гаслами. Не обов'язково там навіть гнать на Путіна, для того, щоб людина, продивлячись його, зрозуміла, що... Почему вот не используется такой, показавший свою эффективность в советские времена, инструмент как анекдот? Вот я почему не откроют? Вот давайте вместо или внутри вашего антиэкстремистского центра, который имеет такое странное название, как вы сами сказали, давайте откроем институт политического анекдота и будем сочинять анекдоты про них. А ви знаєте, я навіть зустрічав, хтось писав дисертацію цілу по цьому. Ну, це ж класна історія. До речі, це, по-перше, анекдот, по-друге, слухи. Ну що да. Да, чутки, тому що що ми маємо? Якщо Росія перекриває весь інформаційний контент, і люди бачать, що, ну, те, що поговорять по телевізору, навіть якщо... зовсім не співпадає з реальністю. Це за радянські часи ж так було. Люди не вірили, люди дивилися, але не вірили. Тоді з'являються чутки. Сусіду вірили більше. Чутки заходять. Ну, мені здається, що все можливо. Хоча на сьогоднішній момент, можливо, чутки не спрацюють, тому що є соціальні мережі. Знову ж таки, Росія ще не на 100% закрита від зовнішнього впливу. Но они к этому движутся. Бог с ней, с Россией. Давайте про нас поговорим. Есть какая-то интересная статистика последняя? Есть ли какие-то исследования, касающиеся нашего общества? Потому что самое распространенное, что мы сейчас имеем, это нас все бросили, абсолютно российский нарратив, который тут некоторые распространяют сведомо и несведомо, да, что вот нас все бросили, завтра там Путин нападет, и нас никто не будет защищать. Какие-то еще мемы, от которых нужно иметь какую-то защиту ментальную. Вот что вы интересно умеете сообщить на данный момент? Знаєте, нам, от українці дуже при всій свободі, при всій своїй, вони дуже персонально орієнтовані. Тобто, хто б не заходив у нас, Ющенко, Порошенко, навіть Янукович заходив Зеленський, да? Вони всі вважали, що от зміна однієї людини, вона може змінити ситуацію в країні. Ну, давайте ви просто переплутали якби наслідки з причинами. Тобто, причина це ми. Тобто ми голосуємо за цього президента, і фактично президент, який приходить, це зріз є якраз суспільства, більшості суспільства. Тобто ми маємо змінюватися для того, щоб змінилося суспільство. Якщо говорити про саме суспільство, да, от, про соціум. Знаєте, от що цікаво, ми досліджували питання війни, от про вплив війни на суспільство, тобто на сім'ї. От на сім'ї, до речі, досить цікавий був момент. І коли відбувалися будь-які зовнішні загострення, тобто це був 14-й, 15-й, частково навіть 16-й рік, у нас було менше розлучень в країні. Тобто,
Тобто люди менше То розлучувалися. есть ценности чуть менялись, да. Так, коли йде зовнішня загроза, ти розумієш, що для тебе найголовніше в Як житті. цікаво, я не знав про це. Да. І люди от Пріоритети міняються, розставляються правильно. До речі, якщо ми порівняємо з економічною кризою 2008 року, да, наприклад, то тоді люди менше одружувалися і більше розлучалися. Тобто економічна криза, вона не так впливає, як криза безпекова. Тобто ти цілком усвідомлюєш, що для тебе найголовніше. Це сім'я, власна сім'я. Тобто твоя дружина, твої діти. І головне, ти розумієш, що в цій усій нестабільній ситуації, яка відбувається навколо тебе, найстабільніше, що в тебе є, це те, що в тебе вдома. От це щиро, знаєте, таке українське є. Тобто, якби я був російським якимось пропагандистом, я б назвав би це хуторство. Да? Але в самому хуторстві є позитивне поняття, тому що ми знаємо, да, що українці там жили окремо там, на цих хуторах, але українець, йому не потрібно, як це, община, да, в Росії. Да? Это ключевая разница. Да, Общинное сознание россиян, из него произрастает все вообще. Вот все их отношение к другим, друг к другу. Продолжайте. І от мені здається, що для українців, по-перше, ми повинні говорити українцям, які в нас є цінності. Знаєте, що ми втратили під час, ще не втратили, під час війни. Не лише території, не лише людей, не лише економіку. А ми втратили можливість переорієнтувати нашу мобілізацію на якийсь позитивний лад. Да, Росія дала мобілізацію, російське вторгнення, воно дало мобілізацію суспільства. Але як тільки воно зупинилося, почалися якісь, знаєте, такі розслабляючі процеси. Все, якби в багатьох українців є усвідомлення, що є там лінія зіткнення, да? От далі Росія не піде. Далі Чому така уверенность? Откуда така уверенность? Я не знаю, звідки така впевненість, тому що як тільки, наприклад, ми погодимося з усіма російськими умовами, да? Гіпотетично, Росія ж усвідомлює, що погодившись, що Україна погоджується на російський Крим, що Україна погоджуючись на те, що Донбас там має якусь суб'єктність, через рік може все це переграти. Для чого нам? Так у них апетит во время їди приходить. Їх конечні цілі понятно. Да, і ми можемо це все переграти і вже через, умовно кажучи, 2 роки бути в НАТО. Да, це вже ж ЛНР і ДНР в своєму складі. Вони це розуміють, і тому вони будуть грати війною, будуть грати доки цей режим буде при владі. Я не говорю зараз про Путіна виключно, да? Ми ж цілком розуміємо, що Путін – це колективне. Проблема. Погоджуєтесь, що проблема не в Путіні? Да, далеко не в Путіні. А в чому базова проблема в Росії? Монархізм. Тобто це монархізм. Розумієте, вся Росія як федерація, Росія як імперія, вона жила зовнішніми загрозами. Вона завжди жила зовнішніми загрозами, для неї важливо було війна. Тобто Радянський Союз – це фактично та сама Російська імперія. Для ця загроза, те, що там НАТО вторгнеться, що розроблені якісь там плани атомних атак на Радянський Союз. Якщо не ти, то своєю жіною буде спати солдат НАТО. Да. В цьому плані зрозуміло, що все це якийсь мало зовнішній вплив, і зрозуміло, що люди намагалися якось інтегрувати. Це було виправданням, скажімо так, існування цього. Те саме на сьогоднішній момент відбувається в Росії. А в Україні Росія створила ті самі умови. Розумієте, Україна створила ті самі умови, що і в себе. І вона зрозуміла, певний час, я думаю, що росіяни зрозуміли, що якщо вони будуть далі наступати і далі тиснути, що Україна перетвориться в таку собі Російську Федерацію. Да, в іншу. Але в таку саму Росію, де постійно на неї тиснуть, зрозуміло, що чим більше тиснеш, тим більше люди починають мобілізуватися. І, можливо, навіть певний період часу у нас були загрози, коли у нас могла створитися поліцейська держава. Я не вірю в це. На жаль, чи на радість. Якби Росія далі продовжувала, проводила якісь там терористичні атаки. Но все равно у нас диктатором был бы каждый второй. Вот в этой полицейской державе. Можливо. Как и гетьманом. Да, можливо. Бо свобода все ж таки для українців. Я третій раз кажу, я буду постійно це повторювати, що для українців головне свобода. Тобто, щоб українці самі усвідомили, бо для чого я цю тираду 10 хвилин намагаюся до кінця довести. Я мішаю, мабуть, просто. Ні, ви якраз чудові думки закидаєте. До чого я? Були зовнішні тиски. В Україні була проблема з ідентичністю. Довгий період часу була проблема. Але Путін допоміг. Путін допоміг, але це допоміч була зовнішня. І нам необхідно було створити внутрішній стержень, тобто хто ми є українці. Бо я пам'ятаю, що Кучми, пам'ятаєте, ця книжка була «Україна, не Росія», да. І довгий період часу ми така собі альтернативна Росія сприймали. Ми не Росія, да, в нас є там, наприклад, схожість у нас певна є. Певна є схожість, це не треба... В одній імперії жили. Не треба заперечувати. Але хто ми такі, якщо ми не антиросія,
Мгм. Якщо ми не Росія, Хто ми окремо? Да, хто ми окремо? Що для нас? Чим наші цінності відрізняються від російських цінностей? І отут має включатися ці цінності сім'ї, про які я говорю, про які що українці звертаються до своєї сім'ї в разі там зовнішніх загроз, і що ми розуміємо, що це для нас не Це мова, безумовно. Мова, да, тобто, тому що цей мовний контент. Причому в нас, розумієте, мова в чому? Мова ж не лише в тому, що ми захищаємо свою лише українську мову і нав'язуємо. Ні, ми захищаємо інші мови. Тому що, на відміну від Російської Федерації, у нас інші мови мають можливість розвиватися. І як би там Росія не говорила, що в них там є федеральні суб'єкти, де двомовність, ну ви... Они в последнее время убрали из всех программ, мы это видим по Крыму, где и так было мало крымско-татарского, даже когда до оккупации, да, там, ну, было, по-моему, 530 школ, из них было 25 крымско-татарских, что-то 3 украинских или 5, да, остальные были, ну, так притесняли там русский язык, что 95% школ было российскомовных, даже больше, да. Но потом они же свои программы ввели, когда в Крыму стало понятно, что вот российская унификация такая, что там все вот, как бы вот в Татарстане, татарская мова, да, там, бурятская и так далее, они все выведены под такой плинтус загнаны, что это не то, что даже при Ельцине было при этом, как его президент Татарстана был, ну вот этот мастодон был такой первый, когда он суверенитет еще Татарстана был, Ментимир Шаймиев. Тогда он татарский язык поднял у них там, да. А сейчас это все опять опущено под общий самый низкий стандарт. То есть, а крымско-татарская мова, она вообще на уровень факультатива там переведена куда-то там, ну типа не хочешь, не учи. Ну вот во многих школах так, что они просто... Формально она присутствует, и бурятская там мова, да, фактично вона... маргіналізовано. Ну, де-факто Росія продовжила ту політику, яка була ще в 70-х роках. Тобто, коли навіть великі, ну, подивіться на Білорусь, да, наприклад. Що відбувається? Дуже яскравий приклад. Да, що відбувається в Білорусі? Ну, це взагалі, тобто, люди навіть білоруською мовою не розмовляють. Тобто, в Мінську дуже складно зустріти людину, яка розмовляє білоруською мовою. Тому, ну, захист мови, да, головне. І ще найголовніша цінність – це та ж свобода. Тобто, оці цінності необхідно все-таки заявляти про них постійно. Не те, що на нас Росія нападе, да? Не те, що нас Росія вже напала, за великим рахунком. Не те, що там нам є зовнішні загрози. У нас є внутрішня власна ідентичність. І все. Богдане, а чи вважаєте ви, що є така певна наука, як русофобія? Ну, я навіть і один, я думаю, з адептів да, цієї русофобії. Ну, я теж, да. Тобто Да. я чую просто по тому, що ви кажете, що ви там ментальний брат. У меня есть такая экстремистская идея. Раз вы не будете, ничего страшного, жертв не будет. Раз вы зам руководитель Центра экстремизма, вот мне кажется, не знаю, согласитесь вы с этим, я просто хочу услышать ваше личное мнение. Мне кажется, что главная проблема, что, во-первых, любая власть в России, даже самая зверская, она все равно лучше, чем в среднем вот этот глубинный народ. И вот эти внешние войны России, все, начиная там, ну, когда вот эта империя начала формироваться, из Московии начала заниматься экспансией, это вот эта власть, любая, подчеркиваю, понимая, что этот народ разнесет тут сам друг друга, пожрет, а не вот эту деструктивную энергию, чтобы отвести, грубо говоря, от себя и друг от друга, чтобы вот это не началось такое внутрирусское каннибализм такой внутри, они это все вовне энергию направляли. Як вам така сумасшедша ідея? Досить підтвердження вашої ідеї, досить довгий період часу росіяни не керували. Тому, да, ми можемо... И те же немцы быстро поняли, как это работает. Да. Вот Екатерина, при ней же начала расти эта империя. Да, зовнішні. Я не говорю, наприклад, що народ там вже зовсім несприятливий до того, чи до демократичних цінностей, чи ще до чогось. Просто ця системна робота влади для утримання. Мені здається, що от лоскутовість, да, проблема Росії в тому, що вона лоскуткова. Тобто ці куски, які там були загарбані, починаючи там з Івана Грозного, да, і завершуючи Путіним, фактично це є куски. Тобто, ну, навіть росіяни Криму, вони, я маю на увазі національністю, да? Етнічні росіяни, вони відрізняються від росіян. Они даже сами не знали, как они отличаются. А теперь, когда, значит, у них Россия, там, камни с неба, вот даже берут ту, на самом деле всего на этом референдуме 30% голосовало. Это уже всем известно, 30 с чем-то, да, это у нас съемки есть. Вранье про то, что большинство участвовало, вранье, что большинство хотело, это они опять свой нарратив нам несут. Нам нельзя это воспринимать вообще, это просто ложь. Но даже те, которые камни с неба,
они теперь выходят такие на демонстрацию. Товарищ Путин, произошла чудовищная бабах дубинкой. Раз в отделение. Не откроешь рот. Ты что думал, в Украине живешь, что ли? Им прям так и говорят, это вам не Украина. Они, ну мы же это ждали, вот Россию. Ну, ви знаєте, можливо, з якимось часом оця політика, ну все-таки, давайте так, український наратив в Криму, він досить довгий період був. Тобто, оця свобода, да? Свобода поведінки, коли люди не боялися владу. І мені здається, що воно ще свою роль відіграє для Росії. Тобто, можливо, Росія навіть прийняла в свій склад бомбу замедленого дійства. Тому що ті люди, які виховувалися в вільній Україні, ну, в вільні я маю на увазі в плані політичному, в плані свобод, вони ж з цими наративами там і залишилися. Тобто, і якщо одне діло, коли все життя людини розповідали, да, що влада в Кремлі, вона там, ну давайте будемо тільки на неї спиратися, все це. Інша справа, коли людина жила в Україні, вважала, що тут влада погана, да? А тут приходить російська влада, вона, ну, она жестче гораздо. Да, вона и жорстче. в плане налогов, и в плане наказаний любых, ущемления прав. А ця людина любила ходити на протести, да, умовно кажучи. Ну вот сейчас у них там в голове вот эти шарики с роликами не сходятся. Ну, я Вот. сподіваюся, що колись до них дійде. Но я думаю, что, во-первых, мы должны этому помогать, но я думаю, что Россия нам тоже поможет, потому что нет большего врага Путина, кроме Путина. Вот это мое глубокое убеждение, что он только заставляет мир относиться все более трезво к российской, вообще к явлению русского мира. Спасибо, пане Богдане, що завітали до нас. Дякую вам, Андрій. Ми запрошуємо вас в якості експерта, коментатора деяких подій постійно. Якщо ви погодитеся, будемо вдячні. А сейчас я вынужден сказать, что время нашей программы подошло к концу. И поблагодарить всех наших зрителей, особенно тех, кто является нашими донорами на сайте patreon.com. Может быть, вы и на небольшие деньги подписались ежемесячной поддержки. Но даже эти небольшие деньги, они имеют значение, потому что постоянная поддержка – это знак того, что мы рядом, что мы вместе. Спасибо, что смотрите АТР. До новых встреч в эфире. Истер едім халқымны, дағылмайып бірлешкенін. Азиз ватан топырағында бір қалмайып ерлешкенін. Бір яқадан баш шығарып, ватан үшін күрешкенін.